що таке підкуп? Підкуп – це коли людині пропонують якісь матеріальні вигоди за її голос, або за неучасть в голосуванні, або за винос бюлетеня з виборчої дільниці, так? Тобто за ось такі речі. Якщо є така пропозиція, так, тоді це однозначно є підкуп виборців. Так? Питання в тому, що такі речі вони не робляться на вулиці, ніхто не стоїть з табличкою «Куплю голос». Так? Тобто, якщо такі речі відбуваються, вони відбуваються конспіровано, відбуваються з якимись, скажімо, через яких низку попередньо знайомих осіб, і тому виявлення їх зазвичай важке.